Минулий рік став рекордним за чисельністю туристів у світі. У 2016-му їхня кількість зменшиться на 15%. Люди відмовляються від подорожі через страх перед терактами, пояснюють у світовій туристичній організації. Однак наших співвітчизників відпочинок за кордоном приваблює фінансово, адже, пояснюють експерти, відпустка на Кіпрі може коштувати дешевше за відпочинок в Україні. Він через відсутність конкуренції на внутрішньому ринку дорожчає. Средний сегмент очень часто завышен, поэтому завышен, потому что очень низкая конкуренция, нет достаточно большого количества субъектов размещения, объектов размещения, и потому непосредственно ательеры или базы, они начинают по чуть-чуть приподнимать свой прайс, потому что они видят спрос, они видят загрузку, и они начинают потихонечку увеличивать. Путівки вигідно купувати хоча б за півроку до поїздки, проте, зважаючи на економічну нестабільність, з'явився ризик банкрутства туристичних компаній. У такій ситуації клієнт може втратити гроші та залишитись без відпочинку. Останнє час у нас було два достатньо громких банкрутства. Це банк Михайловський і банк Крещатик, через які працювали деякі наші туроператори і турагенти. И там зависло достаточно большое количество денег, там турагентов, которые переправляли эти деньги туроператорам за поездки. Соответственно, некоторые из туристов уже пострадали. Обираючи туристичну компанію, експерти радять звернути увагу на її історію, репутацію, статус, користуватися послугами лише перевірених туроператорів та бронювати путівку якомога ближче до дати від'їзду.